Центр позашкільної освіти в нашому місті є творчою рушійною силою. Це особливий куточок радості, тепла і доброти, скарбниця майстерності і самовідданої праці педагогів. Тут можливо все – знайти свій шлях до успіху, розкрити свої здібності і талант. А саме головне, він є стартовим майданчиком для тисячі талановитих, допитливих, завзятих у своєму самовизначенні творчому пошуку дітей. Незважаючи на карантин, працівники Центру позашкільної освіти працюють та шукають нові методи роботи та спілкування зі своїми вихованцями. Нещодавно до Дня захисту дітей оголосили творчий конкурс. Він в себе вкладає 5 номінацій. Перший з них – це карантинне есе, твір роздум, малюнок, конкурс малюнку «Цікавий карантин». Потім у нас ще такі дві номінації – фото, фотоспогад або про літо, або про цікавий також карантин. Також для поетів «Я поет» – це щось має бути цікаве, насичене і бажано оптимістичне. І про наших домашніх улюбленців – це може бути відеоролик. Подаватися до нас можна в електронному варіанті, можна проносити в реальному, ми скидаємо собі на наш комп'ютер. Грушевська, 66. А зараз ми дуже потужно до нас дзвонять наші друзі центру, хочуть стати спонсорами, тому що вже вчора ми тільки запустили ролик, у нас вже більше 20 дзвінків, запитань. І я думаю, що це тільки початок, тому що ми даємо на цей конкурс 2 тижні. І, ну, я думаю, більше 30 переможців у нас буде. До участі у конкурсі запрошуються діти будь-якої вікової категорії. Триватиме конкурс з 1 по 15 червня. На переможців чекають призи та цікаві подарунки. Роботи приймаються за адресою вулиця Грушевського, 66, Центр позашкільної освіти, 3 поверх, метод-кабінет або на електронну пошту. Детальна інформація за телефоном 420174.